Шановні жителі Вільшанської громади, у переддень новорічних та різдвяних свят дозвольте звернутися до вас із словами вітання. Ці свята мають особливе значення, бо знаменують собою завершення старого року, в якому ми спільно працювали для забезпечення якісного життя кожного жителя нашої громади, а також народження нового часу, нових надій і сподівань. В ці дні ми щиро прагнемо бути разом зі своїми найріднішими, дарувати їм любов і піклування. Усе це єднає та зближує людей, незалежно від їх поглядів і переконань, надихає на нові звершення та добрі справи. Тож нехай новий рік прийде до вас лише з радістю, буде щедрим на втілення планів і сподівань, додасть сил, здоров'я і оптимізму, подарує в душі спокій і впевненість. Сповнена надії, що новий рік принесе в кожен дім мир, добробут і стабільність, а всі добрі наміри і починання здійсняться. Щиро вітаю кожного з вас зі світлими, радісними святами, які об'єднують у собі наше дитинство та сьогодення і мрії про майбутнє з Новим роком і Різдвом Христовим. Щасливого Нового року і веселих різдвяних свят, шановні вільшанці! Приймайте вітання з вечора чи вранці. З Новим роком, дорогі наші вільшанці! Наш вільшанський ЦКД рік старий теж проведе. Він завдав клопіт багато та навчив нас цінувати Божі цінності життєві, і стабільні, і миттєві. Добро навчив нас цінувати, щедроти різні прославляти, засуджувати лицемірство і зухвальство, і блюзнірство порядно, чесно, принципово. Ось що для всіх обов'язково. Бажаємо, щоб рік новий по-справжньому став чарівний. Для стов вільшанка урожайним, для підприємців ідеальним, щоб комунальний водогін не піднімав на воду цін, а школи, щоб не існували, а розвивались, процвітали, щоб дитсадочок був зразковим, а спорт лишався показовим, щоб осучаснилась культура артистами, апаратурою, а лікарів слід берегти, щоб нам було до кого йти. Бюджет, щоб був на процвітання, а не лише на виживання. Щоб усі воїни в Вільшані завжди були тільки в пошані. Щоб закінчилася війна, щоб мирна стала сторона. Таку Вільшану нам зробити, щоб захотілось у ній жити. Щоб молодь там була турбота, щоб фахівцям була робота. Такій вільшані нашій бути! Всіх з Новим роком, рідні люди! Щасливого Нового року і веселих різдвяних свят, жителі села Вербівка! Вербівчани й вербівчанки, ми вас любимо всіх палко. Хай рік новий дає надій, здоров'я, виповнення мрій, прибутки вам, автівку в дім, і море щастя в доміків, тепла та ніжності в родині і миру в нашій Україні. Щасливого Нового року і веселих різдвяних свят, жителі села Воронівка! Воронівці, любі наші, хай життя ваше покраща. На порозі рік новий, добрий, світлий, чарівний, щастя, злагоду, усе, хай до хат він вам несе, хай міцним здоров'я буде, будуть поруч добрі люди. Горе обійде родину і нашу славну Україну. Хай закінчиться війна, не потрібна нам вона, хай народжуються діти, щоб було за що купити і машину, і квартиру. Зичу вам добра та миру. Хай людей полюбить влада, щоб щаслива я громада копійки не рахувала, щоб жила, не виживала. Європейських вам зарплат, пенсій та малих витрат. Хай душа життю радіє, серце
від кохання мліє. Хай прийдешній новий рік буде кращий, ніж торік. Щасливого Нового року і веселих різдвяних свят, жителі села В'язівок. Рідні наші в'язівчани, ці свята ми разом з вами. По всьому світу я ходив, немало бачив всяких див, ще в цій громаді не бував, вас із Новим роком не вітав. Новий рік це завжди сподівання на прекрасні і світлі діла. Дай вам Боже щастя й кохання, щоби злагода в сім'ях жила. Щасливого Нового року і веселих різдвяних свят, жителі сіл Петрики і Сегединці. Петрики і Сегединці, ви прийміть від нас гостинці. Пісня, танці і щедрівка зайдуть в кожну хай домівку. Міцного здоров'я, достатку, сімейного благополуччя, хай різдвяна зоря запалить у ваших серцях вогоні віри, любові, надії та оптимізму, наснаги та невичерпної енергії, миру і Божої благодаті в кожен дім. Щасливого Нового року і веселих різдвяних свят, жителі сіл Товста і Зелена Діброва. Товста та й зелена, посміхніться, любі села. Рік новий уже в дорозі, і свята вже на порозі. А в день святий Різдва Христова бажаю щастя вам земного, бажаю в душах відродити уміння вірити, любити, а Бог вам щедрою рукою за вашу віру, за терпіння своє надасть благословіння. Щасливого Нового року і веселих різдвяних свят, Ільшанська громада. Дорога наша громада, ми вітаємо всіх радо! З Новим роком, рідні люди! Хай усім вам щастя буде! Щедрівочка щедрувала, до віконця припадала, щоб тільки напекла, неси нам до вікна, чи вареник, чи пиріг, неси нам на поріг. Щедрик, медрик, дайте вареник, грушами пироги, здоровенькі були. Щедрик, медрик, дайте вареник, грушами пироги, здоровенькі були. Щедрівочка, з образеном горілочка, а без меду не така, дайте нам п'ятака, а п'ятак не такі, дайте у золотих. Щедрик, медрик, дайте вареник, грушами пироги, здоровенькі були. Щедрик, медрик, дайте вареник, грушами пироги, здоровенькі були. Ми щедрівки заспівали, за щедрівки накидали, які коси заплете, і в таночок піде, щедрик коси заплете, і в таночок піде. Щедрик, медрик, дайте вареник, грушами пироги, здоровенькі були. Щедрик, медрик, дайте вареник, грушами пироги, здоровенькі були. Сію густо перехресно, на добробут людям чесним, промовляєм з кожним кроком, миру всім і з Новим роком!